Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Pectol-One Plus. Головний атрибут новорічно-різдвяних свят. Експерти порахували, скільки буде коштувати ялинка цьогоріч. В середньому новорічна красуня обійдеться в 75 гривень. Найдешевше ялинку можна буде придбати в Харкові та на Волині – 48-50 гривень. А найдорожче новорічне дерево в Івано-Франківську – 120 гривень. Це дані Державного агентства лісових ресурсів. У Києві в середньому за ялинку треба віддати 106 гривень. Ялинкові базари мають відкрити після 10 грудня. Загалом лісники планують продати до 500 000 хвойних, зокрема сосен, ялин та ялиць.